На Тернопільщині у каналізаційному колекторі загинуло двоє людей. Інцидент трапився на території одного з аграрних підприємств. За словами керівника установи, напередодні там прорвало трубу. Чоловіки намагалися виявити несправність. Ймовірно, вони заглянули в проміжний колектор, вдихнули випари, зомліли та впали всередину. Їхні тіла знайшли лише наступного дня. У Тернополі під час земляних робіт чоловіка засипало землею. Обвал ґрунту стався на вулиці Степана Бандери. Під завалами опинився робітник. До порятунку людини долучилося 10 рятувальників та 3 одиниці техніки. Прибувши на місце події, з'ясовано, що під час проведення земляних робіт працівник опустився в яму, щоб перевірити, чи нема часом кабельних тунелів внизу. Внаслідок чого на нього обрушилась брила землі. Потерпілого не одразу вдалося вивільнити із земляної пастки, кажуть у ДСНС. Дуже був обмежений простір, роботи проводились досить важко і довго, бо людині було трошки сильно закопано ноги. Завдяки спільним зусиллям рятувальників чоловіка визволили з-під завалу та передали медикам. На Тернопільщині не розминулися два автомобілі. За попередньою інформацією, водійка Део Ланоса при виїзді з другорядної дороги на головну не пропустила транспорт, в результаті чого трапилася дорожньо-транспортна пригода. З травмами двох пасажирів іншого автомобіля доправили до лікарні. Психотропні речовини, амфетамін, ПВП та псилоцибінові гриби, а також марихуану через месенджер реалізовували в Тернополі та області двоє жителів краю. Організатор незаконного бізнесу, раніше судимий за збут наркотиків, мешканець Кременеччини 1994 року народження. Чоловік створив телеграм-канал з продажу наркотиків. Товар замовляв через інтернет і розповсюджував його методом закладок в обласному центрі та найближчих селах. 14 червня 2021 року працівниками поліції було зупинено автомобіль марки BMW. В салоні вказаного автомобіля виявилось двоє осіб – жителів Кременецького району. В ході обшуку автомобіля в водія було виявлено та вилучено пакет з психотропною речовиною амфетамін. Серед вилученого – банківські картки, мобільні телефони та чорнова бухгалтерія. Крім цього, вилучили автомобіль марки BMW. Вказану особу було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час проводиться досудове розслідування за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Триває слідство. Працівники поліції встановлюють шляхи надходження наркотиків до Тернополя та клієнтів підозрюваних. По 1700 гривень штрафу повинні сплатити 7 жителів сусідньої держави, які порушили правила перебування в Україні. Окрім цього, вони зобов'язані впродовж місяця залишити територію нашої країни. В області підрозділ міграційної поліції спільно з працівниками Державної міграційної служби проводив спецзаходи з метою виявлення нелегалів на території краю. Перевіряючи інформацію, в одному з приватних будинків при виїзді з міста правоохоронці виявили 7 жителів сусідньої держави. Виявлено 7 іноземців, які орендували будинок в місті Тернополі. Останні займалися діяльністю із продажу техніки нашим громадянам. У ході перевірки стало відомо, що чоловіки протермінували час перебування в Україні. Зазначених осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, накладено адміністративні стягнення у вигляді штрафів, визначено термін строком 28 днів для того, щоб залишити територію України, відповідно до прийнятих рішень про примусове повернення в країну громадянського походження. Іноземні громадяни можуть перебувати на території України 180 днів на рік з обов'язковим перетином кордону через 90 днів, або з посвідченням на тимчасове чи постійне проживання, або студенти. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.